Цілий день бухгалтера Ірину не полишає думка. От якби можна було передати всю звітність та податкові накладні з облікової системи в МИДОК. І така можливість вже існує. МИДОК-інтеграція. Лише за допомогою однієї кнопки у лічені хвилини ваші звіти буде передано до програми МИДОК. Підписано ЕЦП та відправлено до контролюючого органу або контрагентові на погодження. А отримані документи миттєво будуть відправлені до вашої облікової системи і там збережено. Все дуже просто! Обирайте зручне для вас рішення та працюйте із задоволенням. З усіх питань звертайтесь до будь-якої крамниці «Твій час» або за телефоном 044 206 72 10.